черед сил света вибирати. Любі друзі, ми з вами повертаємося коментувати сьогоднішній наш турнір. Нагадую вам, що це перші кваліфікації до нашого Ukrainian Dota 2 Championship, які будуть проходити у Житомирі. Зараз бачимо, буде змагатися команда Кацуки проти команди A New Hope. У нас зараз відбуваються перші піки, та цей матч для вас коментувати буде Нікіта Фандер та Діма. Осталось 10 секунд. Доброго дня всім, любі друзі. Знову ми бачимо столкновення команди A New Hope та Кацуки. Кацуки ми бачимо вперше, що ж. Поки що проходять стадія банів та піків. Бачимо, що A New Hope пікнуть одразу ж Магнуса. Мені здається, що ми вже бачили від них цього героя. Намагалися вони його реалізувати. Також банять Сайленсера та Разора разом з Темпларкою. А Кацуки тим часом поки що піком банили вони Нігму, Ластілера та Вайпера. Життя п'ятелі Шарка. Та за ним одразу до... Так, зараз у нас іде другий пік від команди A New Hope, тільки Дем'ян... Ти тих ресей не вирішуєш, керрі. Не Магнус, правильно, а Ланус, ми вже про це говорили, але не суть важко. Осталось 10 секунд. Ну, це формальність. Осталось 5. Що ж, у нас поки що другий пік. Залишається більше 2 хвилин додаткового часу. Для команди New Hope вирішують вони, кого вибрати. Дем'ян, як ти гадаєш, кого буде пікати зараз команда? Чесно, я без поняття. Адже вони можуть вигадати нову стратегію. Або ж піти по минулій. Пікають Веномансера разом з Магнусом. Дуже люблять реалізовувати цю тактику. Подивимося, як вони будуть далі з нею справлятися. Мають забанити якусь трійку або п'ятірку для команди Кацуки. Будемо дивитись далі. Так, бачимо, команда New Hope вже взяла собі Олега Вінника також в команду. Зараз буде відбуватися третій бан і побачимо, кого все-таки буде далі пікати обидві команди. Ну, поки що пік команди New Hope непоганий, Ланус разом з Вінником. А ось команди Акацукі, тільки Льоха разом з Тролем, ну, в принципі, також не... Що ж, поки що йдуть піки, ви можете в чаті написати, можливо, ви знаєте якусь команду або ж гравців з неї, за кого ви вболіваєте та за кого, на кого ставите свій виграш. Нам буде дуже цікаво поділитися вашими думками, ми їх обов'язково прочитаємо та обговоримо. Також я так, хотів би нагадати, часом... що... Вибач, що перебуваю, тим часом у нас вже в чаті є перші глядачі, які пишуть, Фантер тупи, на тебе вся страна смотрить. Ну, якби я не граю, але буду поки що вболівати за Льоху. Льоха непоганий пік для команди Акацькі. Почекаємо, поки якого вони будуть брати четвертим піком. Саме для команди Акацькі достається останній п'ятий пік. І буде доволі проблематично проти такого піку пікати команді A New Hope. Не думаю, що для них буде це досить проблематично, адже троль пішов другим піком, вони зможуть одразу знайти йому протистояння. Але будемо бачити, як з цим будуть справлятися New Hope. Я думаю, що їм проти таких метових героїв потрібно брати щось також достатньо сильне, і з тих героїв, на яких вони гарно відіграють. Так, повністю з тобою згідний. Також в чаті не забувайте нам писати, реєструйтеся на всі наші майбутні турніри. Знову ж таки, нагадую, можливо, саме в вашій області буде проходити наступні кваліфікації. Ви можете прийняти участь, стати чемпіоном області та поїхати вже на сам чемпіонат України, де будуть переможці всіх областей. Бачимо, в чат у нас, знову ж таки, розпочинають трішки просинатися, пишуть... Та ну ні, тролька Кільоший, очень гибкий герой. Його можна кинуть почти в будь-якій позиції. Ну, так, да, Льоха, в принципі, непоганий. Можна піти як і в мід, так і на ізілінню. Також пам'ятаємо багато, хто взагалі брав Льошу як в мід і одразу же фармив собі ШБ, під ШБ бігав з ультою. Доволі таки також було непогано.
Залітає до казки Doom. Доволі часто я вже бачу на турнірі. Перші ж ігри, і майже в кожній другій з'являється Doom. Люблять вони його ультимейт та його імпакт, який він носить по ігрі. Досить гарно всі команди ним розпоряджаються. Нікіта, яке твоє ставлення до Дума? Що ти вважаєш? Він досить сильний зараз герой? Дум, ну я гадаю, Дум майже взагалі завжди був одним із сильних також героїв. Він міг би також багато на яких позиціях займати, може піти як і в ліс, може піти так і на лінію, може взагалі ходити, помагати в ром, але такого я доволі мало бачив, але все-таки Дум непоганий герой, хоча сьогодні, як ми бачили, його реалізовували погано, ще не помиляюся, команда разом з ним програла проти Пивовара з Камінчиком. Ну, а поки що бачимо, як в нього команда Doom, Троль і Льоха, це також доволі непогано. Команда NewHope одразу же собі Грімстрока пікає. Зараз придумаємо ще Грімстрока якесь названня і будемо дивитися за матчем. Перший раз я поки що на турнірі бачу Грімстрока. Подивимось, як NewHope зможе його реалізувати. І одразу ж на Медаліна. Люблять комбінацію Магнуса, Венеманця, Ліни. Схоже, у них є якась тактика. В минулий раз вони її не дуже реалізували. Спробують зараз. Так, бачимо зараз у нас останні бани в обох командах. Команда NewHope вже пікає сонечко. І залишається ще по одному бану, по одному піку. Буде цікаво, кого виберуть хлопці, так як дуже-дуже велика відповідальність буде саме на останніх піках, що ж почекаємо. А поки що хочу запитатися, Дем'ян, як ти гадаєш, кого будуть брати зараз в даному пікі, останньому, можливо, кого забанять, і що ти очікуєш від одної з команд? NewHope повинні брати собі керрі, який буде ідеально підходити під Магнуса, під його другий скіл, щоб швидко фармити та набирати обертів. І далі буде давати якийсь великий демедж у РП. Це може бути або ж лайфстір, якого вони вже пікали. Але схоже він в бані. Так, Акацукі його забанили. Акацукі багатьох героїв забанили, які можуть підходити ідеально під Магнуса. Самі ж Акацукі також мають пікнути мідера, який буде ідеально підходити проти Ліни. Навіть не знаю, кого вони можуть вибрати. Я цю команду бачу вперше, тому будемо дивитися. А зараз пікають NewHope. Подивимося, якого вони можуть керрі пікнути. Осталось 5 секунд. У чаті пішла думка, що, скоріше всього, Троль піде на мід. Можливо і так, але дуже нестандартний хід. Все-таки таке ми рідко бачимо. Але що для нас підготова команда Акацукі, ми поки що не знаємо. Що ж, банять мідера для Акацукі, не дають їм Зівса. Досить складно було би проти нього стояти. Осталось 10 секунд. Осталось 5 секунд. Я не вважаю, що інвокер це ідеальний пік проти Ліни на міду. Вона досить сильно відганяє його своїми скілами. Так, ще ж часом залишається у нас 30 секунд для того, щоб команда за NewHope попридивилася, кого вони будуть брати своїм п'ятим піком. Поки що пробіжимося по тому, хто є. Це Ланус, Олег Вінник, Маляр, Сонечко, а в команди Акацукі це Льоша, Троль, Думи Тарас Шевченко та Бейн. До Бейна потрібно буде ще щось придумати. Ще ж п'ятим піком команди NewHope залітає у нас... ПЛ,
які можу позвати своїх братків, і одразу в команди Акацькі, недовго думаючи, залітає Storm Spirit. Ще ж бажаємо поки що командам успіху. І хай виграє сильніший. Хотів би сказати, що можу пікнути Лансер, але мене перебив мій напарник. Тому, так, це буде непогана ідея, що вони пікнули Лансера. Досить тяжко буде Бейну в файті його зловити з його ілюзіями. Також і Дум буде в роздумах, куди ж його кинути. Багато чого він може ескейпити. І Акацукі пікує Шторма, який буде ідеально стояти що проти Ліни, що проти Магнуса, якщо він захоче піти на мід. Що ж, тим часом чекаємо, залишається у нас лише декілька секунд. Будуть хлопці заходити вже на сам матч. Бачимо, вже оприділилися, хто на кому буде грати. Через декілька секунд будемо вже розпочинати. І що ж, останні слова за тобою, Дем'ян, як ти думаєш, поки що чисто дивлячись по піку, який пік тобі подобається більше і хто, судячи по піку, має добувати перемогу в даному матчі? Пік мені подобається більше команда New Hope. У них багато must-fight скілів. Лансер, який ідеально зайшов під останній пік. І вони, думаю, будуть все-таки і в мідгеймі, і в ранній грі досить сильними. Але що зробить Шторм та Дум, які зможуть вирішити повністю файти та перевернути всю гру, я поки що не знаю і не впевнений, казати я не можу. Приготовьтесь к битве. Ну що ж, дякую, Діма. Поки що ми вже заходимо на сам матч, розпочинаються перші секунди матчу. Бажаємо успіху обидвам команд. Також пишіть в коментарі, як ви гадаєте, яка команда має здобувати перемогу, чому, який пік вам більше до вподоби, всі піки зачитаю. Також пишіть щось цікаве. Також саме цікаве я буду зачитувати. А поки що дивимося, вже ставиться перший варт в міду від команди A New Hope. І що ж, про установки у нас поки що бачимо, хлопці, ніхто поки що не збирається забирати чужу рунку. Можливо, так і буде далі. І хлопці просто мирно розійдуться, забравши по дві руни. На мою думку, все-таки має забрати нижню руні троль разом з Бейном руну, якщо до них ніхто не підтягнеться з команди New Hope. Бен просто вкачає сон та дасть його Віномансера. До речі, зараз такий вихід дуже його сильно розминають. Якщо Бен дасть сон, він зможе його затичкувати. Але не дотягується. Не вирішив він одразу ж його качати та забрати. Так, відганяє Магнус. Непогано Магнус залітає, зараз допомагає Віннику, забирають вони двоє свого опонента під вишкою, роблять уже ФБ. Також тим часом помирає уже Дум, можуть зараз лише розміняти свого опонента, все-таки розмінює на ПЛ, рахунок у нас поки що 2-1. І що ж у нас по рункам, поки що одна рунка є для команди Акацукі, і поки що все. Ні, всі, вибачайте, всі рунки забирає для себе команда Акацукі, дивлячись навіть на те, що віддали ФБ і програють з рахунком 2-1, але все-таки у них є мінімальна перевага в кількості менше 1000 золота. Можемо поки що швидко пройтися про установки лайнів. Шторм проти Ліни буде стояти на міду. На нижньому лайні у нас буде Бейн разом з Тролльом стояти проти Магнуса з Веномансером. Мабуть, для них це буде досить складним і напряженим лайном, адже Веномансер буде завжди тримати їх під ядом. І на верхній лінії у нас буде Дум разом з Жижаком проти Фантомлайнсера і Грімстроука. Нікіто, я хотів би в тебе запитати, от які в твої предікшени? Можливо, якийсь лайн буде виграний чисто в нуль, а можливо буде десь великі файти. Що ти вважаєш?
Що ж, дякую, Дем'ян. Я гадаю, що взагалі сам матч буде проходити швидше за все 50 на 50, так як однозначної відповіді, хто переможе, я не можу дати. Також чат нам уже підказує, так само з моєю думкою це співпадає, що, що саме Шторм буде дуже-дуже багато імпакту носити своїй команді, якщо він зараз непогано відстає мід, хоча йому мід стояти проти ліни буде дуже-дуже важко, але якщо він відстоїть, все-таки більш-менш непогано, може літати по всій карті, давати мінусек. Ми бачимо герої проти нього доволі такі, так сказати, хіленькі. Він їх виносити, в принципі, зможе. Але з іншої сторони, ПЛ, коли зможе зібрати діфуза, коли зможе вже цепляти Шторма, то Шторма буде також дуже швидко збривати. І, в принципі, якщо дивлячись по двом основним героям по двох командах, то в принципі, шанси 50 на 50. Ще дивлячись по іншим героям, які залишаються в командах, шанси також, в принципі, 50 на 50. Це є і Магнус, який може влетіти з РП, це є і Венік, який разом з ним може дати ульту в ту ж саму толпу. А в протилежній команді є також, як ми говорили, вже індивідуально дуже сильний є Лішрак, Бен, який зможе цепляти опонентів. Також є Дум, який на шостому левелі вже отримує ульту, буде з ульти також дуже багато імпакту вносити. І Троль, який також індивідуально дуже сильний герой. Тобто в обох командах піки, якщо судити по тому, наскільки шанси в них виграти, то приблизно одинакові. Хоча тим часом на топі вже заходить Дум, збриває разом з Лішраком свого опонента, намагається зараз також забрати Пела. Пела в них також дається забрати, рахунок вже у нас 3-2 і 2000 золота переваги собі має команда Акацькі. Щодо Ліни та Дума, буде, точніше, вибачаю, Шторми та Ліни, буде дуже важко йому так стояти на міду, але все-таки він має дотерпіти до якогось певного левелу та піти одразу ж вифармити свої айтеми у ліс. Тому що вибору іншого у нього нема. Тим часом йде вихід на Віномансера на нижньому лайні. Троль одразу ж забирає, але тут може загинути Бейн, адже на ньому висить гель. Не йде далі Магнус. Відступає Бейн. Щодо ласхітів, ми бачимо, що Троль іде на першому місці, а керрі команди Акацукі зовсім його не наздоганяє. Ще можемо поняти, що Ліжак разом з Думом досить сильні хардовики і не дають ніякого пропуску керрі команди New Hope. Що ж, тим часом у нас поки що трішки хлопці знову розпочали грати пасивну доту, підфармлюються, навіть нікого не намагається відзонювати, хоча на вибачаюсь, уже на топі розпочали гамселити свого опонента, Грімстроук одразу помирає, залишається лише ПЛ, рахунок уже 5-2. На даний етап поки що доволі у нас така, можна сказати, епічна гра відбувається. У нас вже є 7 кілів за 5 перших хвилин матчу, що не може ніяк не радувати. А з іншої сторони, хлопці постійно з цими от випадами, допустимо, у нас перемагає команда Кацькі по тому, що зібрала багато рун, по цим постійним бійкам, і вже 3000 золота переваги на 5-й хвилині, це доволі таки багато. І, як на мене, буквально через декілька хвилин команда A New Hope вже буде відчувати деякі труднощі проти своїх опонентів, так як такими темпами вони дуже швидко, тобто команда Кацькі, такими темпами дуже швидко набере собі нужну кількість грошей, щоб затаритися її, буде вже доволі таки важко. Дуже на верхньому лайні напрягає Лішак обидвих героїв, просто йде за вишку під за Грімстроком, дає в нього діаболіки, той помирає від одних діаболіка. Але на ганг приходиш одразу Ліна, дає ульту по Думу, забирає його. Повинен тікати тут Лішак зі своїм великим МСом. Нічого не зможе нас догнати. Все-таки кінь. Щодо ситуації на міду, поки що обидві герої йдуть рівно. Що Шторм має 40 динаїв, і Ліна одразу ж за ним 38 ласхітів.
Що ж так гарно ти підмітив, що поки що навіть по кріпам перемагає команда Кацук, і знову таки 4 тисячі золотих переваги. Проходить одна минута, 1 тисяча золотих переваги у команди Акацьк, як ми бачимо, появляється. Вони роблять якийсь скіл. Вже бачимо те саме, що на боті, що на топі. Особливо на боті це дуже, дуже, дуже ярко видно, що команда Акацьк взагалі без проблем може фармити, а ось команда Зеніхоп не може нічого протистати своїм опонентам. Знову таки на топі розпочинають унижати своїх опонентів. Вже на рахунок стає у нас 9-3, 5 тисяч золота переваги є, можливо зараз навіть накоцати, а то й доламати тір 1 вежу. І вже хлопцям з команди New Hope потрібно задумати, що ж вони проти Акацуки роблять не так. Не встигаю навіть за другими лайнами слідити, постійно відбуваються у нас якісь сутички на верхньому лайні. Знову ж виходять Грімстрок разом з Лансером, намагається вбити Рішака, не вийде в нього тут втікти, тому що стягується сюди Віномансера, нажимає стік, він намагався якось вижити, але не було в нього шансів. Сюди стягнувся Бейн, намагався допомогти своїм тімейтам, але невдача. Залишає він троля одного фармити проти Магнуса, тому що нічого йому не грозить, він вже набагато вище по левелу та айтемам за Магнуса, купив собі ПТ та виходить у Battle Fury. На верхньому лайні знову відбувається сутичка, вбивають, схоже, що Грімстрока, повинен він зграти вітачу Скалдума, але ні, утікає. Ліна стягується сюди, і під станом та своїм першим скалом забирає Бейна. Дуже дає, попадає стан Лішака в ліну. Діаболіки та ульта його дуже діють, забирають і ліну, і Віномансер туди же. І слідом за ними ПЛ під Думом. Просто два хлопці з команди Акацуки роблять всю гру. Дуже гарно вони відіграють, і чи то пік так влияє, що він набагато сильніший, чи то просто вони мають великий скіл. Нікіта, як ти вважаєш? Да, так, дякую, що надаєш мені слово. Доволі таки непогано, як ми бачимо, саме тімплеєм відіграють хлопці з команди Кацуки. Я, до речі, згадав, ця команда у нас вже виступала на одному з попередніх турнірів. Я коментував, доволі таки сильна команда взагалі. За ними є що придивитися, щось нове дізнатися. Хоча це аматорська команда. Тим часом зараз на топі намагається Дум хоча б когось підцепити, але дуже далеко заходить. Хоча тут підходить Лішрак, може дати ультимейт, можна буде забрати ще б якихось опонентів, але шансів доволі таки мало. Дати хоча б розмін, так як Дума вже забрали. Лішрак дає вже 3 мінуси, також сюди прилітає Шторм Спіріт. І ну, навіть, знаєш, не викликає нічого такого, що вау, там Лішрак дав 3 мінуси, тільки що 1 в 3, так як ми бачимо просто по ігрі, він на голову вищий за своїх опонентів, що також підтверджує нам те, що 9 хвилина, 7 тисяч золота переваги, рахунок 15-5, і ну, за такою дотою, якщо чесно, навіть не дуже цікаво слідкувати, так як просто команда домінує над своїм опонентом, і ну, я навіть не знаю, це, як я вже казав, навіть трішки не цікаво, хоча зараз Сонечко дає в бубен своєму опоненту, але ну, це один кіл, і це лише Бейн. Вірно, ти підмітив, що гра йде в одну калітку. З команди Dire тільки Ліна має нетвор з 3900, вже 4000, тим часом, як команда Radiant у Шторма, Лішака та Троля вже під 5000, на 8 тисяч голди вже на 10-й минуті вони перемагають свого противника. Не знаю, як вони повинні камбекти. Чи, можливо, Магнус разом з Віномайцером має дати якийсь неймовірний ульт, коли вони всі підуть пушити, чи що їх може спасти. Дуже дали велику волю Лішаку, тим часом на верхньому лайні знову помирає Лансер. Схоже, що, можливо, він якось замансує від Лішака, але дається красивий стан, попадає та забирають. Вже який фраг для Лішака? 11-й. Дуже легко. Залітаю знову таки. У нас Шторм в міду. Просто проти двох опонентів нічого не б'ється, хоча може зараз підставитися. Але, як ми бачимо, цепляти немає чим свого опонента. Спокійно собі Шторм Спіріт все-таки виходить
ну як ми кажемо, з води сухий, просто відпускають його. І ну, рахунок 17-6, 9 тисяч золота переваги, з кожною хвилиною перевага росте в золоті на 1000. І, ну, звісно, команда Кацкі цьому дуже рада, а ось команда New Hope, ну, навіть не знаю, що потрібно робити. Просто, знову ж таки, про що ми говорили з самого початку. Команда Акацукі, в них дуже-дуже сильні герої, які саме в соло, тобто можуть розносити своїх опонентів так, і опонентів також можуть виносити разом доволі непогано, так як майже кожен герой, який є в команді Акацукі, може цепляти свого опонента. Ось що нам хлопці змогли продемонструвати. Вони просто на початку гри цепляли своїх опонентів, користувалися тим, що вони мають хоча б якусь перевагу просто по героях, і до лейта це навіть не дійшло, до яких хоча б тімфайтів, лейта, ну, тут мови не може бути. Знову бачимо, електрик залітає, забирає сонце, також помирає у нас Майлер, і вже рахунок 19-6, 11 тисяч золота переваги. Просто залишається одне питання часу, коли команда Акацукі зможе просто вже забрати своїх опонентів, просто викинути їх з цього турніру, пройти далі по сітці, здобути таку легку перемогу. Ну, це просто, як я вже казав, питання часу, наскільки хватить команди A New Hope, так як команда Акацукі, вже всі більш скілові гравці розуміють, що спішити нема куди. Краще відіграти тих зайвих хвилин 10. Ну, знову бачимо, що Team Spirit навіть, ну, навіть не хочеться це коментувати, і все. Просто залітають, ну, вбивають хлопці, і все. Мінус 3 для штурма, і навіть нічого такого. Просто зараз, можливо, даже дасть рампейдж. Єдине, що буде цікаво подивитися, Ліну. Так, Ліну він забирає, мінус 4, рампагу йому віддавати не будуть. Ну, ось про що я говорив, просто питання часу, спокійно, краще з лишніх 10 хвилин пограти в цю гру, десь трішки підпушити, дофармити, дати декілька кілів, чим поспішити, дурака не смішити. Ось і саме це я мав на увазі. Ставлять всі агресивні руни, точніше, вибачаєш, варди на територію противників, щоб бачити весь їхній ліс та вчасно виходити на них та вбивати. Велика вже дізмораль має бути команди Дайер. Перевага у Редін 12, вже 13 тисяч. Спушували два тавера одразу. Мають або забирати Рошана і йти вже просто в трон. Я не знаю, що може протистояти про них, проти них. Навіть якщо Магнус і дасть свої РП разом з Веномансером, набагато їх перефармлюють і нічого їм не зроблять. Команда Дайер. Брати, тільки що подивився, взагалі, по нетворсах, перших 4 місця має команда Кацики, мені здається, 5, по цьому 5. Взагалі все сказано. Ні, перших 4 місця має команда Кацики. Бейн трішки завалявся під кінцем, а ось все, так, вибачаюсь. Перші 4 місця так мають і, ну, ось просто ось показати оце, і далі нема про що говорити. От, єдине, що знову-таки в бубен нарешті дає ліна своєму опоненту, саме електрика забирають, але ми забули підмітити, три герої навалилися на одного, потратили два ультимейта, саме РП Магнуса та Лагуна Блейд від Сонечка, і змогли все-таки дати один кіл, але, як ми бачимо, все-таки картину він сильно не поміняв, там ту тисячу золота, можливо, відіграли, ну, але, як ми бачимо, ось секунди на секунду 15 тисяч золота знову-таки повернулись для команди Акацукі. Ну, навіть не тисячу, а всього 500 за шторма з 5 кілами. Але, хоч все-таки, не було їм тратити куди вже свої РП та інші ульти, тому дали все шторма, який допустив помилку та вийшов так далеко, один. Летить він на міномансера, дає в нього електрик і забирає. Так, злітає електрик, забирає одразу вже Олега Вінника, залишаються вже знову 5 проти 4. Як ми бачимо, хлопці просто вирішують відігрувати по двоє, по троє.
підпушувати всі сторони і в результаті спушити якусь одну з них до кінця. Зараз на Маляра нападають, він буде також дуже швидко помирати від Льоші. Льоша також, до речі, дуже непогано відіграє взагалі весь матч. Хотіли б відмітити персонально Льошу і Електрика, вони доволі таки непогано грають. І зараз буду, скоріше за все, йти в мід. Навіть зараз така кумедна картина, 17 золота переваги на 16 хвилині, тобто 1000 золота переваги навіть більше, ніж хвилин зіграних в даному матчі. Дуже нудна гра для коментування, та, мабуть, також і для перегляду, адже ми знаємо, що гравець буде, точніше, той, хто виграє, буде тільки одразу ж один. Тільки він не може бути один. Ну, ви зрозуміли. Тому досить нудно дивитися за цим. Йдуть, схоже, що на Рошана команда Radiant. Будуть вже завершувати цю гру. Троль в стейші має Сашу та Яшу. Разом з Battle Fury. Зараз допоможе своїй команді забрати Рошана. Просвітила, до речі, команда New Hope, і одразу ж їх просвічує сканом. Йдуть вони якось, можливо, відбивати. Вирішують відступити все-таки команда Кацукі. Так, розумію, все-таки команда Кацукі, що потрібно від Рошана відходити в даний момент, але вирішують, що їм нема чого боятися, і ось зараз доб'ють вони Рошана. Отримують Єгіс, і можна буде, в принципі, вже заходити на хайграунд, нічого не боятися. Викупів, до речі, Дем'ян, подивіть, будь ласка, що по викупам в обох командах? Чи є викупи в команді New Hope, якщо вони зараз віддадуться, а вони, швидше за все, зараз п'ятьом зможуть віддатися? Можеш прокоментувати це трішки? В New Hope немає викупів у головного керрі, це Троля та Шторма. Але в Троля з'являється в нас Єгіс. Буде його важко вбити. Заходять вже на хайграунд хлопці. Якось намагається відбиватися Дайер. Троль, як вчасно, дуже знаходить дабл демедж. Нажимають пайпу. Починають вриватися у ліну. Розминає її. Дум йде одразу ж Магнуса, щоб не дав РП. Та пушить Т3. Можуть забирати зараз Вініка, але не вистачає Шторму трошки демеджа, багато хіла від стіки та тімейтів получає Віномансер. Так, невдала була у них спроба зайти на хайграунд. Бачимо, 18 золота переваги, що поки що недостатньо для цього. Ну і будуть хлопці ще трішки підфармитися, можливо, зараз когось заберуть. ПЛ допускає помилку, але незрозуміло, чого хлопці так від нього тікають, хоча могли б зараз двоє його дуже швидко відгомселити. Але, як ми бачимо, там також і Сонечко на підхваті, і Ланус, і остальні союзники команди New Hope. Що ж, намагається тягнути час, просто команда New Hope, я не розумію. Ну, серйозно, якщо подивитися про Дівічі, шансів у них на перемогу майже немає, але, як кажуть, шанси є завжди. Шанси є, але що ж вони зможуть просвітляти, якщо дивитися на це з правди. Починається файт на нижній руні команди Дайер. Забирають одразу Шмануса, щоб не зміг він нічого зробити і дати ульт в п'ятерох. Туди ж летить Шторм за Ланцером. Без цих героїв не думаю, що команда New Hope зможе зробити. Тут же цепляють і Веномансера. Якраз в цей час Бейн ультував в Грімстрока. Нічого він не робив. Замирає 4, мають іти пушити. Одна ліна зостається. Байбеки у команди у Магнуса Грімстрока не присутні. І якщо заберуть зараз ліну, то в неї також його немає. Так, але все-таки зараз буде заходити вже хоча б мід поламати, намагаються бараки, бараки будуть 100% падати, а ось що зробить вони далі, вирішують просто відійти і, можливо, зараз на розвороті буде. В
забираю зараз всіх героїв. Команда Кацукі, хоч і було красиве РП дуже, та ульта Веномайзера стягнули їх, намагалися. Але нічого не змогли зробити, тому що у троля є Аєгіс, він нічого не боїться, врубає ульту та йде зразу бити усіх героїв. Стоять вони вже майже під фонтаном, нічого не бояться. Купляє собі троль дизолятор, щоб швидше закінчити цю гру. Нічого їм не може завадити. Досить швидка та легка гра для Кацукі. Не змогли Аніхоп знову реалізувати свого Магуса та Веномайзера. Що дуже шкода, адже зв'язка дуже гарна. Ну і просто йдуть розмін на фонтані. Пишуть ГГ та пушать. Що ж, ізі катка, 30 тисяч золотої переваги, 22-га майже хвилина матчу. Вітаємо команду Кацукі, бажаємо їм також ще більше перемог. Побачимо їх уже в наступних матчах. Навіть аналітики, мені здається, тут не потрібно. Так зрозуміло, що просто команда Кацукі переграла своїх опонентів. Розуміли, що вони на початку гри будуть набагато сильніші.